хочете, щоб ми говорили з людиною, яка хоче тебе вбити? Просто вбити. Він каже, або ви частина Росії, або ми вас всіх знищимо. Ці голоси, які йдуть з Заходу, нам страшно, а що буде з Росією, якщо Росія програє? Тобто їм що, не страшно, що ми тут щоденно вмираємо? Зато їм дуже страшно, що буде якась небезпека, якась міграційна криза. А що ж буде? Чи не буде дуже сильний Китай, всі думають, що Китай захопить, якщо буде в Росії паніка і революція, Китай захопить трішки частину Росії тощо. Тобто всі бояться, не дай Боже, що Китай буде сильним. Не дай Боже, що Путіна не буде і буде багато держав. Що станеться з ядерною зброєю, яка на території Росії? Начебто зараз Захід контролює ядерну зброю. І ось про що я кажу вам. Всі такі голоси, всі такі меседжі, все це і є ганьба, про яку я говорю.